Мої теплі вітання у цей морозний день. Я, Яна Кондратєва, розповім про погодні новини на найближчу добу. У Дніпрі вівторок, 6 грудня, обіцяє бути дуже холодним. Протягом дня очікується малохмарна погода, ввечері засніжить. Температура повітря вночі очікується до мінус 6, вдень підніметься на позначку мінус 2, але відчуватиметься як мінус 7 через високу вологість та сильний західний вітер. Місцями його порови сягатимуть 10 метрів за секунду. Ввечері будьте обережніші на дорогах. До ожеледиці додається замерзаючий туман. Видимість до 1 кілометра. Атмосферний тиск повернеться до норми. Геомагнітний фон спокійний. А чудове самопочуття за будь-якої погоди допоможе підтримати оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. У Марганці та Нікополі морозна ніч, температура повітря мінус 2 та сонячний день і плюс 2 градуси за Цельсієм. Ввечері температура опуститься до нуля, піде сніг. У Кривому Розі та Жовтих Водах вночі мінус 5-6, вдень 0-1. Ввечері також синоптики прогнозують сніг. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді холодніше. Вночі очікується до 7 градусів морозу, вдень мінус 1-2 градуси. Ввечері очікується сніг. Радійте справжнім зимнім дням. Сніг пролежить недовго. Вже наприкінці тижня очікуємо плюсову температуру та дощі. Ну а на сьогодні в мене все. Зустрінемось на 9-му.